Доброго дня! З усіх найпростіших тернометричних рівнянь нам залишилось розглянути рівняння котангенс x дорівня А. Для початку пригадаємо, що таке аркотангенс це таке число з проміжку 0 π не включно, котангенс якого дорівнює А. Наприклад, аркотангенс 0 це пі на 2. І аркотангенс мінус одинички це 3 пі на 4. <кхід> Тепер розглянемо наше рівняння на одиничному колі. Значення. Котангенців ми знаходимо на лінії котангенців, тобто на прямій Y дорівнює 1. Ми беремо точку, у якої абсциса дорівнює правій частині, тобто тому, чому має дорівнює котангенс. Проводимо промінь е, через цю точку і початок координат, і знаходимо перетин цього променя з одиничним колом. В даному випадку ми будемо отримувати дві точки для довільного А. Да, для косинуса синуса в нас були обмеження по А, тут немає, бо для будь-якої точки на цій прямій, ми знайдемо точки на колі, нагадую вам. Тому ми записуємо, у в нас буде два розв'язки для будь-якого А із Р. Перший розв'язок це буде акотангес А плюс 2PN, і другий розв'язок це буде аркотангенс А плюс П. Да, треба зробити крок на Пі плюс 2пі. І ми бачимо, що рухаючись з цієї точки в цю і. Чи точків цю, незалежно від того, в який бік ми рухаємось, ми завжди рухаємось на пі. Тому ці два розв'язки ми можемо об'єднати в такій формулі. Х дорівнює аркотангенс А плюс пі де n пробігає всі цілі числа. Тепер отримаємо цей ж формулу на графіку. Візьмемо котангенс х дорівнює А, візьмемо котангенсоїду і розглянемо від 0 до Пі, оскільки функція періодична, тут достатньо розглянути на одному. Проміжку довжиною в її період. А належить R. Дійсно, на який би, для якого б А ми не провели горизонтальну пряму Y дорівнює А, яка відповідає правій частині нашого рівняння, ми завжди знайдемо перетин з катангенсоїду від 0 до П. Такий перетин буде один, оскільки вона тут монотонна, а отже, кожне своє значення приймає один раз. І це значення буде арккотангенс А. Тоді ми можемо записати, що x дорівнює аркотангенс а, і за рахунок періодичності тут у нас х1 плюс пі, ось тут у нас x1 мінус пі, ми дописуємо плюс пі n належить z. Отримали ту саму формулу загальних розв'язків рівняння котангенсу до А для довільного А. Застосуємо її, розв'яжемо рівняння котангенс х дорівнює мінус корінь з трьох. Записуємо, що аргумент x дорівнює аркотангенсу правої частини, тобто мінус корення з трьох, плюс PN n у нас ціле число. І отримуємо, що x дорівнює мінус π на 6 плюс де n належить z. Чому? Тому що аркотангенс мінус з 3 це мінус аркотангенс з 3, ну, а аркотангенс з 3 це π на 6. Прозати рівняння катангенс 2π на 3 мінус х дорівнює мінус 1. Ну, ми знаємо, що котангенс не парна функція, тому ми можемо поміняти в Дужках місцями x і 2π на 3 виніше мінус за котангенс. Але у нас стоїть мінус справа, зразу скорото, ми запишемо тоді, що котангенс х-2 π на 3 буде дорівнювати одинички за рахунок непарності функції котангенс. Тоді, з нашою формулою аргумент, тобто x-2 π на 3, буде дорівнювати арк котангенсу правої частини, тобто одинички плюс πn. Ну, Після того. Як ми підставили замість аркотангенса одинички π на 4 і перенесемо сюди 2 π на 3, ми отримаємо, що х дорівнює 11 π на 12 плюс πn, де n пробігає всі цілі числа. Розв'яжемо трошки складніше рівняння. Ми з вами знаємо, що котангенс х навпіл і тангенс х навпіл це взаємно обернені числа, тобто числа, які добутку дають одинички. Тому якщо я котангенс х навпіл, Заміню на t, то тангенс x навпіл це буде 1 розділити на t. Тоді наше рівняння буде мати вигляд. Т плюс 4 помножити на 1 розділити на t мінус 5 дорівнює 0. Отримуємо квадратне рівняння t квадрат мінус 5t плюс 4 дорівнює 0. Т1 у нас буде 1, t2 буде 4. Ніяких обмежень на t ми не накладали, крім того, що нуля. Ну, зрозуміло, що це не може бути 0, бо 0 не буде тут розв'язком. І тому ми записуємо, що котангенс x навпіл дорівнює 1, котангенс x навпіл дорівнює 4, звідси за формулою ми записуємо таку сукупність, і отримаємо розв'язки x дорівнює пі на 2 плюс 2 пі n, n всі цілі числа пробігають, і x дорівнює 2 арк. котангенс 4 плюс 2 пі n n належить z. Ну, зазвичай тут насправді пишуть n а тут k, наприклад, і тут N і K, для того, щоб показати, що вони незалежні між собою розв'язки. Ну, а це не дуже принципово. Знайти скільки розв'язків має рівняння котангенс дорівнює мінус 1 друга на проміжку від π на 2 до 7 на 2, включно і й те й інше. Ну, давайте подивимось. Мінус 1 друга нам буде давати оці два розв'язки. Правильно? Ну, Давайте подумаємо, π на 2 у нас лежить тут. Потім у нас буде лежати тут 3 піна 2. Потім тут буде ще лежати 5 піна 2. Ну і 7 піна 2 нарешті буде лежати в цій же точці після того, як ми зробимо повний об. Ну і тоді давайте рахувати. Ми починаємо з піна 2. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Проходимо один раз Це наш розв'язок, потім проходимо ще раз розв'язок, потім проходимо ще раз розв'язок і дійшли до 7 піна 2. Тобто ми пройшли раз, два, три рази. Ми пройшли через наш розв'язок. Тобто відповідь у нас буде. Три розв'язки. Якщо скористатися для цього числовою прямою, це теж можна, якщо коло не дуже зручно, то в нас є числова пряма, на якій ми відмічаємо екси. Тут на 2, тут 3 на 2, тут 5 на 2 і 7 на 2. Перший розв'язок ляже між на 2 і 3 на 2, другий ляже між 3 на 2 і 5 на 2. І третій ляже між 5 на 2 і 7 на 2. Тобто ми наберемо три розв'язки. Четвертий вже буде лежати тут, п'ятий буде лежати десь там. Крок між цими розв'язками якраз у нас буде пі. Тому ми знаємо, що ми вже вийдемо за 7 на 2. І в цей бік за на 2. Угу. Зараз приберу ручку. Ну що ж, ми з вами закінчили розбирати всі випадки найпростіших тригонометричних рівнянь і зможемо з наступного року перейти до більш складних методів і видів рівнянь. Дякую за увагу. До побачення!